А щоб ранок був приємнішим, треба себе порадувати чимось смачненьким. Тож я йду на кухню. Яне, ну що? Ну що? Згодні? Чим ти мене порадуєш смачненьким? А, дивись. Наприклад, вчора в тебе залишилось трохи картоплі запечене. Зараз сьогодні ми просто приготуємо з яйцем. Картопля і яйце. Нам ще щось треба, окрім цього, чи ні? Для фантастичної картоплі. Ще трошки інгредієнтів, котрі ти можеш побачити на екрані. Смажена печена картопля з окатою яєчною. Інгредієнти. Картопля 3 штуки, 1 куряче яйце, часник сушений 1 грам, масло вершкове 50 грамів, чебрець, розмарин, сіль, перець. Так. Я чищу картоплю? Так. Потім ми її наріжемо кубиком і підсмажимо на вершковому маслі з тим'яном. Окремо ще підсмажимо яйце. А будемо підсмажувати яєчко чи ні? Будемо підсмажувати яєчко? Це як буде просто звичайно смажене, просто смажене яйце чи ні? Так. Ти як любиш? Я люблю глазунью. Так і зробимо тоді. Прекрасно, так. А в тебе немає маленького? А в мене, знаєш, що є? В мене є виделочка, це правильно. Що, тобі дати? Ні, в мене все є, все. В мене є виделочка, так. Я щось... Не дотумкала. Добре. Як то кажуть, бачиш? Я поки що розігрію пательню. А відварна не печена, згодиться картопля? Згодиться, а краще печена. Ну вона більш корисніша, ароматніша. Просто закинув і забув про деякий час, потім дістав і все готово. А в мундирках варена підійде? Так, підійде все, що ти любиш. Дивись, ти ж вдома, ти просто підійшла до холодильника. Подивилася, що в мене є. Подивилася, що в тебе, що в тебе є, і все. Ти знаєш, от іноді хочеться чогось такого екстравагантного, а іноді хочеться картоплю в мандирці з чесничком та олійкою. Такого хочеться. До речі, ми теж додамо чесник. Побудемо підсмажувати. Все, тому клас. Це буде фантастично. Буде смачно і дуже просто. Клас. Так, в мене остання картоплинка. Клас. Да. Ти знаєш, ти заговорила за картоплю, я вже чекаю літа, десь середина я літа, теж. Коли молода картопелька. А ти з чим її зазвичай готуєш? Я, залежно від настрою, я люблю її просто відварну з вершковим маслом і зеленю. Укропчик. Так, да. Також люблю її трошки підсмажити з чесником. Теж це молоду? Так. Серйозно? Так. Я на таке навіть не перевожу. Можна? Я тільки, знаєш, на таке, на саме, чого й немає такого. Хоча, до речі, мені здається, що це ж з нашого харківського інституту винайшли, що можна картоплю збирати зараз в Україні двічі. Клас. Да, тож вже в травні є якби варіант раннього сорту картоплі. Так. Клас. Ріж кубиком. Так, я зрозуміла. Я так, як ти любиш просто. Залежно від розміру просто. А, ти маленький, дрібненький чи трошки... Дивись, ось такими я буду різати. Це маленькі, дрібненькі? Це норм. Це середні? Так, десь так. Хай будуть середні. Чуєш? Ау. А що ще можна з картоплі приготувати? Та все, можна ще додати бекон, підсмажити, теж буде смачно. Да? Взагалі картопля – це такий універсальний продукт, до якого ти можеш просто додати все, що ти хочеш. Хоч можеш підсмажити м'ясо. Я вам зараз розкажу, це я нещодавно прочитала. Королева Англії взагалі не вживає картоплю, тому що там багато крохмалу, і вона нічого корисного в собі не несе. Ну. Отак, от так. Ще королева п'є, вже п'є джин. Померла. Що? Ще вона п'є джин. Пила, да. Так. Але бач, настільки була класна королева, що до сих пір не віриться. Причому всі знали про неї, всі. Ну що ти? Зараз буде нова ера, нових королів, королев, так, нових мені принців. Мені здається, нам цього вистачить. Так? Да? Так. Ну, давай. Я закидую, правильно? Так, давай. Вау. Яйце смажити вмієш? Да.
Клас. Окремо? Окремо посмажити? Окремо, так. Да. От я підготував для тебе пательню. Супер. А вона вже розігріта? Зараз розігрію. А вона взагалі, так, да, холодна. Та нічого, ти ж глазуню будеш робити. Да. А ще, знаєш, можна ж зробити, щоб вона була глазуня, але всередині, ой, а зверху така наче запечена. Ну, тобто ти маєш на увазі... Кришка, просто закрити кришкою. Ні, я не перевертаю. А можна ще перевернути і підсмажити з двох сторін. Я ніколи не перевертаю, я просто накриваю кришкою і все. Так, олійка є в нас чи нема? Олійка є. Ось це соняшнико? А, так. Ще, до речі, на вершковому маслі теж. Да, я додаю, смачно. Я додаю. Я дати просто, тобі? Знаєш, все одно мікс роблю такий. Да, давай мені. Давай, я трошки додам теж. Так, так. А ти мив яєчко, ні? Так. Не мив? Я завжди мию яйця. Правильно робиш. Да. Потім не а зверху ще в нас є цибуля, можна її теж додати. Зверху. Просто порізати її? Так. Да. Я зроблю. Чудово. Ще не розігрілась, моя. Та можеш. Буду. Да. Вау. Ну що? Клас. Да. Перець? Угу. Да. Достатньо. Сіль. Все. Мені ж багато не можна. Та я такий... Не те, що не можна. Я поціновувач смаку самого продукту. А ти на 7 поставив? Я трошки більше зроблю зараз. Ну, теж дуже велику. Ні, і поставила на 9. Ні, це я зараз, я потім зменшу. Добре. Я зменшу. Хай воно розігріється краще. Так. Все, можеш залишити і не хвилюватися. Можеш поки що принести прибори. Давай. Тому що в нас майже все готове. Щось воно вже не трлінькає. Ага, 7. Чи ж, якщо я отак накрию, нічого? Тарілочкою. А щоб зверху воно так швидше приготувати? Воно просто буде як... Ну не буде видно, так, глазуня. Ну добре, окей. Так, я за виделочками. Візьми, будь ласка, мені ще ложку, добре? Так, да, взяла. Дякую. Є, о. Так, я теж додав перця. Я все ж таки отак трошки прикрию. На трошечки. На трошечки. Щоб швидше, просто... швидше приготується. А ти кудись поспішаєш? Так, да, я вже дуже хочу їсти. Я така голодна. Давай. А коли доходить справа доїсти, так чук-чук-чук, трошечки і все. Вау! Що в тебе? Але красиво. Слухай, а давай ми зараз, поки в нас досмажується, нагадаємо глядачам рецепт. Ну, давай. Нагадуємо. Рецепт смаженої картоплі з окатою яєчнею. Картоплю запечіть, зніміть з неї шкіру. Наріжте картоплю кубиками. На пательні розтопіть вершкове масло. Змішайте в пательні чебрець, розмарин і часник. Підсмажте в запашній суміші картоплю. Подавайте страву з окатою яєчнею. Абракадабра, бемпс. Я вимикаю своє. Вимикаєш? Да. Давай. Думаєш, готово вже? Да, моє вже точно готове. Ну, я так зараз зроблю. Показати? Да. Готовий? Па! Вона вже точно готова. Точно, так я вже вимкнула, бачиш? Воно, я б сказав, вона не тільки смажена, а майже варена вже. Протушена. Тушкована? Да, не варена. Добре. Так, ну це дуже гарно виглядає. Так, і до речі... Дуже. Ну, це була тарілка... Для цієї страви? Я витру, не переживай. Я візьму в тебе серветку і витру. Впевнений, що ти впораєшся. Дякую. Ой. Так, в мене теж все готово. Супер, давай, я знімаю тарілочку. Все, бачу, я протерла.
і вже все прекрасно. Так. Мама мія. Що? Яєшня це? Яєшня. Угу. Я спеціально майже насолив для тебе. Дякую. Все. Так. Бачу? Все, я все вимикаю, давай. Да. Десь тут. Витерти? Давай я витру. Витру, да. І десь там можна поставити тарілку. Витру, поставила тарілочку. Опа. Картопля з яєчною. Який смачний сніданочок. Тобто, яєчню ти полюбляєш саме таку. Я, да. Ну дивись, от ми зараз просто їм... Ну, давай, ми перекладемо. Давай. Краса. Ух-ух-ух-ух-ух. Що, тобі куди мені, щось? Наверх класти? Да. Давай. Поверх картоплі. Та звичайно. Опа. Ось так. Так, далі що ми? Все? Трошки зелену цибулькою. Смажене, варене, тушковане яйце. Зате смачне. Воно начебто таке, бачиш, приготовлене вже майже, ну, максимально full done, як то кажуть. Але дивися так. Оп. І потекло, бачиш? Клас. Так що, клас. Смачного. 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 Ой, я теж так картопельку візьму. Mm-hmm. Ох, ти. Що ти мені взяєш? Просто. І дуже смачно. Шутко. Дуже смачно. Картопля з яєчним на сніданок. Це було дуже-дуже смачно. І як завжди, я дякую нашому шеф-кухару Яну Нгуєну. Але боюсь, що після такого сніданку не завадить послухати фахівців із медичної рубрики. Тим паче, сьогодні вона присвячена засобам для зниження рівня холестерину в крові.